Сьогодні в програмі британська делегація високопосадовців відвідала Житомирський полігон. Волонтери вкотре передали військовим у зону проведення АТО два реанімобілі. Система електронних торгів дозволяє Міністерству оборони суттєво заощаджувати. Незаконні збройні формування продовжують провокувати сили АТО. Так близько першої ночі ворог вів вогонь з БМ-21 «Град» по наших позиціях у Водяному, Опитному, Пісках та Новоселівці. О пів на першу ночі бойовики з танків били по Пісках, а о 5:10 під вогнем ворожої артилерії калібру 122 мм опинилося селище Старогнатівка. Також о 3:50 на Маріупольському напрямку найманці застосували РСЗВ БМ-21 «Град». У той же час, за оперативною інформацією, на тимчасово непідконтрольній Україні території постійно зростає невдоволення місцевого населення діями окупантів. Люди нарешті усвідомили, що насправді найманці принесли на землю Донбасу руйнування, розбрат, привели криміналітет. Тож поповнювати лави злочинного війська дорослі чоловіки категорично відмовляються. Розуміючи це, ватажки так званої ДНР створили молодіжну добровільну дружину. За допомогою молоді нелюди планують збирати оперативну інформацію, розганяти стихійні зібрання та арештовувати невдоволених. У ніч 10 на 11 серпня військовослужбовці Збройних сил України на Донеччині поблизу села Іванград затримали автомобіль марки «Мазда». Водій намагався перетнути лінію розмежування, минаючи встановлений перепускний пункт. Під час зупинки нами даного автомобіля в ньому знаходилось двоє громадян України, які мешкають на території підконтрольній незаконним збройним формуванням Донецької Народної Республіки. Потім уже під час огляду автомобілю спільно із співробітниками зведеної мобільної групи Служби безпеки України було виявлено в тайниках значну суму коштів. Близько 3 мільйонів російських рублів, 23 тисячі доларів США, а також 30 пластикових карток різних банків були знайдені у заздалегідь облаштованому сховку. З'ясувалося, що водій автомобіля відомий в соціальних мережах як особа, причетна до фінансування тероризму. Зараз вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею 258, частина 5 Кримінального кодексу України. Нікіта Вишник, Сергій Жуковський, «Час ЧЕ». Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся із державним секретарем з питань оборони Великої Британії Майклом Фелленом. Високопосадовці говорили про ситуацію на Донбасі, реформи в оборонному секторі України та допомогу, яку надають британські інструктори у підготовці наших вояків. 67 інструкторів до сьогоднішнього дня працюють на Житомирському полігоні. По програмам підготовки загальної військової тактики, логістичного забезпечення, медичного забезпечення. Нині вже понад 1000 українських військовослужбовців пройшли такі тренінги. І це не межа. Британці готові до активної співпраці. Хотів би сказати, що ми готові до розширення цієї програми. Відкриваються курси за 4 новими напрямками. Це розпізнавання мін та вибухових пристроїв, проведення операцій в населених пунктах, оперативне планування, а також інженерне забезпечення. За словами Феллона, до кінця березня наступного року за цією програмою підготують до 2000 українських військовослужбовців. Щоб познайомитися з навчальним процесом, британська делегація відвідала Житомирський полігон. Наші вояки продемонстрували, як діятимуть, потрапивши під час патрулювання в засідку. І ми навчаємо, хочемо добитися чого? Людей, коли потрапляють, вони знають, що робити. Правильно там, неправильно в даній ситуації, коли людина знає, що робити, прикрити товариша, відійти, що зробити, ну, шанс вижити набагато більше і виконати бойове завдання, це саме головне. Переймають досвід британців бійці, які тривалий час воювали на сході країни. Після завершення курсів вони тренуватимуть мобілізованих у навчальних центрах. Іноземні інструктори кажуть, їм також є чому повчитися.
Ми ділимося знаннями, які британські солдати отримали в Афганістані і Іраку. Крім того, переймаємо досвід наших українських колег, який вони здобули в зоні проведення АТО. Це дуже плідна співпраця, на основі якої і буде створено курс, який допоможе бійцям. Великобританія однією з перших запропонувала допомогу підготовці наших військовослужбовців. Ми розглядаємо дружню допомогу з боку уряду Великої Британії як реальний внесок в те, що ми називаємо реформування Збройних сил і сектору безпеки і оборони України. Представники іноземної делегації запевнили, що доки не буде повністю забезпечене дотримання мінських домовленостей, Великобританія надаватиме нашій країні всебічну підтримку. Ірина Монастирська, Віктор Гром, Володимир Стройков, Вадим Стасюк. Час ЧЕ. Прикарпатські волонтери придбали для потреб військових два німецьких автомобілі та оснастили їх сучасним медичним спорядженням. Автомобілі не призначені для польових умов, тобто вони будуть знаходитися в жовтій зоні. Відповідно, на броні або на позашляховиках будуть вивозитись хворі і вже ставитись у ці реанімобілі і доставлятись в лікарню. Відповідно, в процесі транспортування можна надавати медичну допомогу. Плюс другий варіант, можна транспортувати з госпіталю вже, наприклад, в Київ чи в Дніпропетровськ, теж саме надавати під час транспортування відповідно медичну допомогу. Вартість кожної автівки – майже 6 тисяч євро. Медичне обладнання докуповували окремо, і обійшлось воно у понад 50 тисяч гривень. Ми збираємо гроші всюди, де тільки є можливість. Є безпосередньо діаспора з Мюнхена, залучається з Данії діаспора, залучається з Лондона, з Чикаго. І також безпосередньо є наш збір, який ми проводимо тут, в Україні. Один із реанімобілів отримають бійці 72-ї бригади, другий – 93-ї. Загалом протягом року волонтери благодійної організації придбали для українських військових 5 реанімобілів. Нікіта Вишник, Юлія Юськів, Олексій Мазурін. Час ЧЕ. Держпідприємства в Україні переходять на електронні торги. Міністерство оборони є одним із перших та найбільших замовників, які приєдналися до системи електронних закупівель «Прозоро». Основна ідеологія системи – це абсолютна прозорість для суспільства. Всі бачать оголошені тендери, всі бачать учасників, які прийшли на тендери, хто переміг, які пропозиції подавав. Тобто прозорість абсолютна. Прозорість системи торгів забезпечує міжнародна організація Transparency International. На даний момент діє 6 онлайн-майданчиків, завдяки яким підвищується конкуренція серед постачальників. Необхідні товари, здебільшого для потреб бійців АТО, військове відомство закуповує на електронному майданчику закупки Prom.ua. Коли ми зайдемо на Прозоро і подивимося закупку Міністерства оборони, то там 6 абсолютно незалежних постачальників, які між собою чесно конкурували. Хочеться подякувати і підтримати Міністерство оборони, яке було одним із перших замовників у системі «Прозоро». І сьогодні це орган влади, який докорінно змінив свій підхід до державних закупівель. Така система торгів економить час і гроші. Завдяки проєкту Міністерство оборони заощадило понад 15 мільйонів гривень. Не так важлива сама сума економії, як процедура. Ми скоротили час закупівлі для армії. Ми зробили прозору систему для постачальників армії, ми залучаємо нових постачальників і виробників, які раніше боялись працювати з Міністерством оборони. Тепер всі можуть зареєструвати систему Прозоро, всі можуть брати участь в аукціонах, результат всі бачать. У системі електронних закупівель Прозоро працює більше 200 держзамовників. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Час ЧЕ. Міністерство оборони має виплатити грошових винагород військовослужбовцям АТО за знищену техніку, успішно виконані завдання та участь у бойових діях на суму понад 46 мільйонів гривень. Бійцям вже перераховано більше 42 мільйонів гривень. За знищену військову техніку противника українські військовослужбовці отримали більше 700 тисяч гривень. Майже 2,5 мільйона гривень виплачено за успішне виконання бойових завдань у складі підрозділів та близько 40 мільйонів гривень за безпосередню участь у бойових діях. Сім'ям загиблих військовослужбовців Збройних сил України, учасників АТО, у 2015 році виділено понад 465 мільйонів гривень одноразової грошової допомоги. Понад 105 мільйонів бійці отримали у зв'язку з пораненнями та інвалідністю.
Олексій Чубашев, Євгеній Солодовник, Час Ч.